Ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. У неправомірній вигоді викрили секретаря міської ради однієї з об'єднаних територіальних громад Хмельниччини. Презентація різдвяної збірки відбулася у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. Понад 200 новорічних іграшок середини 20-го століття зібрав колекціонер із Хмельницького. Секретаря міської ради однієї з об'єднаних територіальних громад Хмельниччини затримали сьогодні за неправомірну вигоду у розмірі 6 тисяч гривень. Про це розповідає прокурор відділу Хмельницької обласної прокуратури Сергій Лисюк. На цей час вказану особу затримано та готується повідомлення про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України. Санкцію статті за вище вказане кримінальне правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років з конфіскацією майна. За його словами, для підозрюваного визначають міру запобіжного заходу. Сергій Лисюк каже, його беруть після ознайомлення із матеріалами справи. Наразі триває досудове розслідування. Судове засідання щодо продовження запобіжного заходу військовополоненим українським морякам відбудеться 15 січня. Про це інформує російський правозахисник Ніколай Полозов. За його словами, у Лефортовському районному суді міста Москва розглянуть клопотання слідства про продовження тримання під вартою 24 українських моряків, серед яких і шепотівчанин Сергій Цибізов. Судове засідання розпочнеться о 8:30 ранку за київським часом. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яникап» російські силовики захопили, а українських військових взяли в полон. Того ж дня морякам призначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Через перевищений епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ продовжили канікули у загальноосвітніх навчальних закладах Нетішина. Про це повідомив міський голова Олександр Супрунюк. За його словами, вимушені канікули триватимуть до 18 січня. У нас трошки знизився, скажімо, захворюваність, але все одно перевищує епідемічний поріг. Крім того, з'явилися 2 випадки сьогодні, буквально підтвердилися. Це захворювання на кору, на кір. Один дорослий, одна дитина. По дорослому вже підтверджено факт, що це кір, а по дитині зараз проводяться аналізи, але всі симптоми – це на кору. І тому ми ввели карантин до п'ятниці 18 числа. Там тоді подивимося, якщо спад піде, тоді вже будемо відміняти, а якщо ні, то прийдеться продовжити. 11-місячне немовля померло від менінгококової інфекції в Чемеровецькій районній центральній лікарні. Про це повідомляє головний позаштатний інфекціоніст Хмельницької обласної державної адміністрації Оксана Піддубна. За її словами, дитина померла 10 січня у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Чемеровецької районної центральної лікарні. Захворювання діагностували ввечері 9 числа. Як додає Оксана Піддубна, це перший летальний випадок від захворювання у цьому році. У Хмельницькій центральній інфекційній лікарні на лікування перебувають 2 хворих із діагнозом менінгококова інфекція та 5 осіб з менінгітом. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обрали 4 особам, яких підозрюють у торгівлі наркотиками в Шепетівці. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Про це повідомив начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, 2 чоловіків та 2 жінок підозрюють у зберіганні та торгівлі опію, метадону та марихуани. Ці особи, як з'ясувалося, вже раніше неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. У них було проведено 2 санкціоновані обшуки, під час яких вилучили наркотичні речовини, в тому числі вже попасовані для збуту, а також вози, на яких вони зважували наркотики. Крім того, були знайдені банківські картки, мобільні телефони, які зумисники використовували для своєї злочинної діяльності. Як розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега, усім фігурантам кримінального провадження оголосили підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення та придбання з метою збуту наркотичних засобів. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років.
Шепетівчанку, яку підозрювали у вбивстві співмешканця, Ізяславський районний суд визнав винною. Про це повідомила прес-секретар суду Надія Калашник. За її словами, шепетівчанці інкримінували частину першу статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Шепетівчанці суд призначив 8,5 років позбавлення волі, каже Надія Калашник. Подія сталася в травні 2018 року. Чоловік і жінка сперечалися. Згодом обвинувачена взяла на кухні ножа і завдала співмешканцю, який лежав на дивані у кімнаті, два удари. Один завдала у праве плече, другий – у живіт. До медиків вона звернулася не відразу, а намагалася приховати сліди злочину. Тим часом чоловік помер від кровотечі. Обтяжуючою обставиною злочину стало те, що жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Квартира на четвертому поверсі багатоповерхівки горіла сьогодні в обласному центрі. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. За його словами, пожежа сталася на вулиці Козацькій. У квартирі знаходився 40-річний чоловік. Його врятували, причини пожежі наразі з'ясовуються, додає Віталій Гречанюк. Різдво через Збруч презентували у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. Над книгою працювали семеро авторів, розповідає укладач книги «Різдво через Збруч» Лора Підгірна. За її словами, загальний тираж збірки – 1000 примірників. Детальніше про презентацію розповість моя колега Вікторія Зелінська. 14-річна Дарина Янчук розповідає, перед презентацією почала читати оповідання Віоліни Ситник, яке її зацікавило. А я сьогодні прийшла сюди, тому що вірю у справжню магію Різдва, і мені хотілося б дізнатися, як Різдво святкували наші предки, а також, що треба відчути для того, аби написати такі проникливі твори. Відвідувачка Інна Герман зустрічі з письменниками відвідує часто. Зізнається, її професійна діяльність пов'язана саме з книгами. Я сьогодні прийшла познайомитися з цією збірочкою і дуже хочу почитати, більше дізнатися про неї, але мене зацікавила назва її. Віоліна Ситник є співавтором 9 книжок. До збірки «Різдво через Збруч» написала 2 оповідання різних за тематикою. Одне казково таке магічне, фентезійне, з елементами вкраплення слов'янської міфології, про подорож у часі і просторі, про любов, яка не підвласна часу. А інше оповідання, воно таке соціально-реабілітаційне, як вже сьогодні назвала моя колега. Воно болюче, воно таке вистраждане. Ще один співавтор збірки Андрій Павловський написав оповідання «Черешневий бісквіт», яке увійшло до збірки. У ньому вміщено 3 різних історії, головні герої яких абсолютно різні, але для них є Різдво знаковим. Для когось ось зараз, сьогодні, тепер, для когось в минулому, ну а для когось це таке собі пересічне Різдво, ну, щоб вас заінтригувати, ну, з таким звірним другом. Книга вийшла тиражем у 1000 примірників, додає Андрій Павловський. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Ретро-ялинку із колекційними новорічними іграшками представили у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Прикраси надав колекціонер Ігор Байдак. Чоловік каже, їх вік понад 60 років. Як виглядають раритетні новорічні іграшки та скільки їх у колекції Ігоря Байдака, дізнавалась моя колега. Білочки, космонавти та сніговики. Понад 200 новорічних іграшок середини 20-го століття зібрав колекціонер із Хмельницького Ігор Байдак. Чоловік каже, колекціонувати прикраси розпочав рік тому. За словами Ігоря Байдака, усе розпочалося із придбання іграшки у вигляді ведмедика. Почав того медведику збирати друзів. От, друзі були спочатку, направду, от, вон лежить братик Вовчик зелений, лисичка, білочка. Ну, такі звірята, да, з лісу. Потім до них приєдналися вже рібки, сонечка, там, космонавтики. Серед усіх іграшок Ігор Байдак має і найулюбленіші. Оці хатинки, в мене вже їх є 4. І от такі космонавтики, от, бачите, Земля, дім і космос, да, от поєднання, ну, я їх дуже люблю. Свою колекцію Ігор Байдак презентував на ретро-ялинці у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. На наступний рік ялинка буде більша, ми розширимо, зробимо гарне відкриття, запросимо всіх людей. І то вже буде ялинка не Ігора Байдака, то буде ялинка міста Хмельницького і хмельничан, від усіх хмельничан. Мені здається, це круто. Олександра Карпунець, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.
Експериментальний мономюзикл «Смотритель ночі» відбудеться у Хмельницькому. Це експеримент у жанрі театру одного актора з музикантами, які відтворюють живу музику та із застосуванням кінотеатральної інсталяції. За словами керівника і актора Хмельницького міського монотеатру «Кут», автора ідеї та виконавця Володимира Смотрителя, подібний експеримент проводиться в Україні вперше. Мономюзикл відбудеться у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького 13 січня о 19 годині. Будуть цікаві розповіді бродячого актора, який бродить вночі, вчить текст, і на його шляху зустрічаються дуже цікаві самі різні ситуації. І в нього народжуються пісні, мелодії, тексти і самі різні цікаві історії. Тобто «Смотритель ночі» – це два розріза нічного явища, де можуть бути просто зорі, тиша, спокій, і де можуть дуже цікаві будуть випадки. Такі випадки, які розвертають ніч зовсім в іншому ракурсі. Перший чемпіонат України з вільної боротьби відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив голова Федерації спортивної боротьби у Хмельницькій області Олександр Мозолюк. За його словами, змагання стартують 16 січня в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Участь братимуть 5 категорій жінок і 5 чоловіків 2001 року народження і молодші. Очікується біля 250 учасників зі всієї України. Крім нас не приймає участь Кіровоградська область, нас не приймає участь Луганська область, це там, де не культивується боротьба. Ті всі області всі будуть задіяні в цьому чемпіонаті. Чемпіонат до 23 років – це є відбірковий до чемпіонату Європи. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.